Позбулася трикімнатної квартири і навіть про це не знала. Попри мораторій, банк продав іпотечне житло жінки з Кропивницького. Власниця визнає, борги за кредитом були. Однак фінустанова за законом не мала права реалізувати нерухомість. Чи є шанс у жінки повернути майно? Розбиралися наші журналісти. Ну, от і та квартира. Тобто замок я... Ключ не ставити не можу. Все, замок не влазить. Напередодні Нового року Тетяну приголомшила новина. Її трикімнатну іпотечну квартиру вартістю 50 тисяч доларів продали за аукціону за 11. Жінку про це навіть не попередили. Не можу ні гроші не забрати, ні речі, ні мебель свою, ні техніку, нічого забрати не можу. Нова власниця, місцевий нотаріус, одразу змінила замки. Чому не віддає речі, коментувати відмовилася. Кредитне житло Тетяна Жеменюк взяла 12 років тому. Тоді долар був по 5 гривень. За кілька років валюта подорожчала. Сплачувати захмарні кошти за іпотеку жінка не змогла. Ми десь виплачували около 4 років, а потім це вже просто стало нам не під силу. Ну, як і мене скоротили на роботі, ну і долар був теж такий, вже не під сильно платити. Поки чекала на покращення фінансового становища, була впевнена, квартиру банк не відбере, адже як єдине зареєстроване житло Тетяни, ця нерухомість потрапила під дію мораторію, тож сплатити борг планувала пізніше. До 2015 року судебное решение было о том, что отсрочить выселение из квартиры на основании существующего на этот момент моратория. Мораторий действует до ноября месяца этого года. Однак нині в банку Тетяні заявили, квартира під дію мораторію не підпадає, бо представники фінустанови жінку в оселі жодного разу не застали. Квартира не мораторна. Должниця в ній не проживала. У вас є чіткі відомості, що вона там не проживала. А де я проживала? Рішення суду про стягнення боргу з Тетяни банк передав приватному виконавцю. Та в подальшому і продала житло через аукціон. У своїх діях фінустанова порушень не вбачає. У вас зі слухом нормально? Рішення суду – взискання долга. Хто вас виселяв? Та попри продаж квартири, сплатити решту боргу щонайменше 30 тисяч доларів банк вимагає. А з'ясовувати факт продажу нерухомості порадили йти до приватної виконавиці. Але ні за телефонами, ні на робочому місці її застати не вдалося. А, либо написати письмо, вона розглянуть і прийме вас. Да, я с ней разговаривала по телефону, в глаза она меня не видела, сделала свою оценку имущества, не будучи даже в квартире. Она мне сказала, что мораторий почему-то это не мой случай. Виконавець і представник банку лукавлять, переконаний адвокат Тетяни, що квартиру заборонено виставляти на торги, зазначено в документах. Саме тому судове рішення про стягнення боргу з Тетяни Державна виконавча служба не виконувала. Через це банк і звернувся до приватного. Тобто їй достеменно відомо, що ця квартира знаходиться в іпотеці і придбана внаслідок споживчого валютного кредиту. Відповідно, законом встановлений мораторій на реалізацію житла, при цьому, якщо житло є єдиним і його квадратура не перевищує 140 квадратів для квартири. Тобто це була ініціатива банку? Так, вони забрали в фартечному відділі, який не здійснював виконання в силу мораторію, і надали приватному виконавцю, який, незважаючи на мораторій, здійснив дане виконання. Валютну іпотеку українці припинили виплачувати після різкого здорожчання долара. Виходили на так звані кредитні майдани. Тоді ж Верховна Рада на відчуження такої нерухомості наклала мораторій. Та банки воліли повернути гроші. Тому й вигадали схему перереєстрації майна через приватних виконавців, розповідає експерт із проблемних кредитів. Банки пішли іншим шляхом. Вони почали перереєструвати. Да, це незаконно. Поки людина судиться, вони робили те, що їм треба. Потім ця квартира ще раз перепродавала, ще. І та інша особа є добросовісним набувачем. І захистити своє право потім буде дуже важко. І вони це розуміли. І таким чином людей спонукали к тому, що багато людей опустили руки. Але Тетяна здаватися не планує. Угоду про продаж своєї квартири через аукціон вимагатиме скасувати в суді. Вже з адвокатом готує позов. Майно, що залишилося в оселі, повертатиме з допомогою правоохоронців. Заяву в поліцію про крадіжку написала. Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини, CBN.